вандализм. А чому мати чого? Ну, як це чиняти? Це наємник. Є? Чому не можу? Тому що ми ще по два борці фронту. Так, от. Гарні. Гарні? Гарні? Цей м'єдж. Нема. Гарні, правильно. Не чув го. Але це тупо, не дав грани. Добрий бранка. Так що жу. Я зубочу вбрав. Одразу. Але ти вже, які були номери, як я оповідав, як були мішоства в округу. Хто то пошел? Чичай, брама, спалив, лапуйно. Це ж як не дзюдо, то ще карате, то запаси, то вже там бок тайський. Очевидно. Чи не доткне, чи то такий сив. То очевидно, але ти не видиш, а то стане. Так, брама. Є! Ставлю, так ти ставлю. Ну, добре, досить граємо, як ми граємо, як ми були на тим, не? Сама брама. О, який бух. Але... Де у гори? Ну, то у гори, я з допарка. Так, що? Остатньо там бивим, коротше, бігаємо. Поїхали. Dlatego tak staramy się, nie, żeby ten wynik...